Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 грудня. Сьогодні у випуску. Карантин продовжили. Більше 2000 сумських дітей на лікарняних ліжках. Що дає об'єднання? Громади Сумщини готуються обрати лідерів. Свято наближається. На Сумщині стартувала акція з продажу новорічних ялинок. Карантин продовжується. Більше 2000 сумських дітей на лікарняних ліжках через грип та вірусні інфекції. Щонайменше до середи, 14 грудня, комісія з надзвичайних ситуацій залишає школярів вдома. Інфекційний поріг перевищений на 46%. Кількість хворих продовжує зростати. Якщо маємо на цій неділі 2292, це на 263 дитини більше, десь 13%. Це на умові тому, на фоні того, що ми призупинений навчальний процес. Захворюваність в показниках на 100 тисяч населення 1788, маємо при пороговому рівні на цю неділю 1223,7, тобто перевищення в порога на 46%. На грип та гострі респіраторні вірусні інфекції вже захворіли 17% вихованців дитячих садочків. Із 41 навчального закладу 19 навчальних закладів переступили поріг 20% захворюваності. І серед цих 19 навчальних закладів досить високим є відсоток захворюваності. Є 16, є 17, 18 і 19%. Решта закладів мають відсоток захворюваності 24, 26 і є заклади аж до 31%. Міський відділ охорони здоров'я виділив додаткових 300 тисяч гривень на закупівлю медикаментів. Говорять, ліків і фахівців у місті вистачає. В комунальній установі Сумська міська дитяча клінічна лікарня Святої Зинаїди у відділеннях стаціонару перебувають 269 хворих дітей. На 210 інфекційних ліжках 201 хворий, з них 148 дітей з діагнозом ГРВІ – середньотяжкий перебіг, 14 дітей з діагнозом грип – клінічно, під питанням. 32 хворих дитини з пневмоніями, як ускладнення вже йдуть. Поширенню інфекції сприяє погода. Вихідними у Сумах дощитиме, температура буде плюсовою. Втім, з понеділка прогнозують похолодання – до 10 градусів морозу. Карантин у школах продовжили до середи. Тоді відбудеться чергове засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Тетяна Мастіпан, Максим Ткачов, АТВ. Майже 20 мільйонів на психоневрологічний диспансер, понад 6 мільйонів на гаражі обласної станції екстреної медичної допомоги. Обласне управління капітального будівництва підбиває підсумки своєї роботи за 2016 рік. 13 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку, ще майже 6 з обласного бюджету. Саме стільки цьогоріч витратило обласне управління капітального будівництва на добудову другої черги психоневрологічного диспансеру. У прошлому році у нас був проведений тендер, осінню виграла подрядна організація «Сумбуд». Кошти на сьогоднішній день вже практично на 80% використані. Виконано у нас роботи по облаштуванню блока Б, це перший пусковий комплекс і харчоблоку. Зараз закінчується робота по харчоблоку і переходу. А також в даний проєкт у нас війшли другий пусковий комплекс, це насосне пожаротушення, пожежогасіння з автодорогами і транспортна прохідна. Облдержадміністрації кажуть, управління капітального будівництва виконує поставлені плани. Кошти освоюють і роботи виконують вчасно. Центральна частина блок Б здається до кінця поточного року, і блок В планується виконати будівельні роботи і ввести в експлуатацію в наступному році. На сьогодні будівля знаходиться в тому стані, який придатний для її експлуатації, для цілої медицини. Після добудови та здачі об'єкту в експлуатацію цільове призначення не змінюватимуть. Однак вже зараз існує варіант переїзду сюди обласної клінічної лікарні.
На сьогодні розглядається питання, щоб відповідальне зберігання після здаття в експлуатацію цієї будівлі віддати управлінню майном обласної ради, а потім взяти на відповідальне зберігання на рік обласній клінічній лікарні. Таким чином на 200 ліжок готове відділення для соматичних хворих, тобто 6 відділень обласної лікарні сміло можуть тут розташуватися. Тим часом в Сумському обласному центрі екстреної медичної допомоги триває капітальний ремонт гаражного відділення. Роботи на завершальному етапі. Кошти були передбачені приблизно 9 мільйонів, але після проведення тендерної процедури підрядна організація перемогла з ціною 6,3 мільйона. Зараз, де ми знаходимося, це ремзона. Тут було повністю переоснащення під лад на ремонт автівок швидкої допомоги і гараж на 26 літерних автомобілів було переоснащено повністю з заміною вентиляції, заміною освітлення, пожежна сигналізація. Тобто був повністю проведений ремонт в даної будівлі за новітніми технологіями. А ще тут обладнали автомийку, зробили кімнати відпочинку для водіїв та провели зовнішнє утеплення будівлі. За словами заступника начальника управління, це суттєвий крок до поліпшення медичного обслуговування в Сумській області. В УКБ зауважують, відремонтовані гаражі запрацюють до кінця поточного року. Хочу сказати, що дані проекти реалізуються в тому числі завдяки громадам усієї області, оскільки кошти на швидку допомогу, на фінансування проєктів по швидкій допомозі збиралися з усієї області. Я думаю, що за підсумками цієї двохрічної роботи ми будемо мати на Сумщині швидку європейського рівня і нам не буде соромно за стан справ у цій галузі. Ще одним кроком до європейської медицини має стати диспетчеризація швидкої. Всі питання погоджені, ми очікуємо до Нового року всі монтажні роботи будуть завершені. В цьому сумнівів ніяких немає. І після Нового року ми набираємо штат диспетчерів. Це буде десь приблизно 65 диспетчерів. У лютому, коли проведуть навчання персоналу, запустять в роботу оперативну диспетчерську. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Більше грошей і повноважень. На Сумщині посадовці розповідають селянам про переваги децентралізації. Запевняють, розвиток і перспективи об'єднаних громад залежать від того, хто її очолить. Нагадаємо, вибори до об'єднаних громад на Сумщині відбудуться 18 грудня. Послухати обласних та районних посадовців зібралася Бездрицька територіальна громада. Вона утворилася з 4 сіл – Бездрик, Токарі, Зацарне та Червона Діброва. Селяни хочуть почути, як вплине децентралізація на їх майбутнє. Говорять гарно, обіцяють багато. У мене питання, де ж держава наша набрала зразу грошей, щоб всі кидати нам оце для амбулаторії, для школ. Тоді кричать везде, що в нас грошей нема в державі, тут раз гроші нам всіки багато дали. Посадовці пояснюють, тепер гроші від сплати податків залишатимуться на місцях. Збільшить кошторис громад, держбюджет і фонд регіонального розвитку. Відчиняються двері і до грантових проєктів. Так склалося за останні роки, що вам приходиться, щоб щось відремонтувати, щось зробити, йти спочатку до районного бюджету, всі туди як ту казну скидаються, потім починається. А дайте нам, а виділіть нам, чого ви повинні це просити, якщо ці ваші кошти, які ви можете використовувати. Тому основна мета всієї цієї реформи не стільки отримати там більше грошей, скільки отримати більше повноважень. Але ж з тим і відповідальність. Відповідальність за свою територію і за ті кошти, якими ви будете розпоряджатися. Спільний бюджет Бездрицької громади сягає 14 мільйонів гривень. Реформу децентралізації люди відчують уже після виборів 18 грудня. В Керманичах громади залишиться майже тиждень на формування виконкому та проведення першої сесії. В офісі реформ наголошують, до кадрового питання має бути серйозний підхід. Фактично це ще один шанс для сільських територій отримати другий подих, отримати такий поштовх для свого розвитку. Тому дуже важливо, щоб дійсно до реалізації всіх оцих питань прийшла команда, яка здатна їх виконати. Бо саме от на перший, на початковий етап покладається найбільше. Зараз, не дай Бог, на будь-якій з цих територій, де будуть вибори, ми проведемо з вами експеримент. Я б просив, перш ніж оцінювати людину сьогодні,
треба глянути, ким ти був учора. І для того, щоб розуміти, ким він стане завтра, треба бачити, а ким він і що він вміє сьогодні. Не дай Бог, оці перші кроки, і ми десь зіванем, це буде катастрофа перш для все для громади. Щоб забезпечити громадський порядок, Безрицька громада має створити муніципальну варту. Кількість охоронців і розмір їх зарплати вирішуватимуть самостійно. Суттєвих змін зазнає медична сфера, з'явиться інститут сімейних лікарів, коли кожна родина на власний розсуд укладатиме угоду з фахівцем. А держава буде оплачувати лікарю його послуги під ці договори. Тобто, який лікар там погані послуги надає, він не набрав собі клієнтури, там чисто по родичам пройшовся, а все село пішло на обслуговування до когось кращого. Вони стають залежні від людей. І вільний вибір. І вільний вибір до того ж. А ще заспокоюють, Сумську районну лікарню закривати або ж приєднувати до п'ятої міської лікарні не будуть. І коли там з тих чи інших причин до тебе приїжджають якісь перевіряючі органи, так ти розбирайся по факту, чого вони до тебе їздять. Так, чи закупівлі якісь відбулись, чи комусь в оренду не тому дав із рідних, чи десяти двадцяти. Причому ти махаєш прапором батьківщини і кричиш, тебе утискають. Ні я, ні тут присутні, не маємо права чинити тиск, де вам лікуватися. Натомість громади мають відкривати у своїх центрах амбулаторії, які самі ж утримуватимуть. Те, що нам заступник міністра каже, те, що от в Березівській громаді центр первинної медико-санітарної допомоги створили, але створили на базі амбулаторії своєї. Тобто створили юридичну особу, під неї всі там фельдшерські пункти, і воно функціонує. В принципі, аналогічна модель, очевидно, що буде по всім громадам. Сумщина увійшла до п'ятірки областей лідерів за кількістю об'єднаних громад. Їх 15. На їхній розвиток з обласного бюджету виділили понад 23 мільйони. Перші 6 громад отримали по 3 мільйони, решту поділили порівно між утвореними пізніше. Березівська громада, що не побоялася об'єднатися першою, вже має бюджет у 30 мільйонів гривень. Оксана Цибуля, Максим Ткачов, АТВ. Шерифом. Так прозвали у селі Кіндратівського голову. Місцеві говорять, за 15 років свого господарювання Микола Торяник вивів всіх дрібних злодюжок. У минулому працівник правоохоронних органів, сільський голова знає, як тримати порядок. Тепер після об'єднання в Хотінську територіальну громаду понад усе мріє повернути колишню славу Хотінського району. Його рідко коли зустрінеш в робочому кабінеті, у постійному русі. Кіндратівський сільський голова по кілька разів на день об'їздить село. Бачиш, де неправильно щось зроблено, або вже поламалось, треба його ремонтувати, треба його робити. І стараюся знайти время, щоб це зробити. Говорить, минуле в правоохоронних органах дає про себе знати і на посаді голови. Адже перед тим, як телефонувати 102, набирають його номер. Приходилось і ножі відбирати, і сокири, і всяке було. І з ружями забирали, ружа їздив, забирав. От. І сам приїжджав із синяком додому, з губою розбитим. Кіндратівський шериф порядок у селі тримає вже 15 років. За цей час, говорять місцеві, вивів усіх розкрадачів металу та дрібних злодюжок. Наш Микола Іванович – людина слова. Тобто, якщо я до нього звертаюся за якоюсь, за якимось проханням, і от Микола Іванович говорить, зробимо, значить ми це зробимо. 2016-й у кіндратівці оголосили роком культури. Взялися за капітальний ремонт сільського клубу, збудованого у 1967 році. Чи не найбільше незручностей завдавав дах, який постійно протікав. Зараз його майже перекрили. Чекають сприятливої погоди, аби завершити справу. Це програма енергозбереження. Кіндратівська територіальній громаді попало 3 об'єкти. Це освітлення на сонячних батареях вулиць, і дитячий садок, і будинок культури, в якому ми з вами знаходимося. За рік у селі з'явилася і нова свердловина, та вже закупили труби для лінії водогону. Утім, найболючішим питанням залишаються дороги, говорять місцеві. Дорога сама головна. Так, дороги взагалі ж не було. Бачите, по чому їхали? Хіба то дорога? Ну, там її взагалі немає дороги. От Хотіння до Кондратовки дороги немає. Абсолютно немає. Зі скарбниці сільради вдалося підлатати покриття на вулицях Садова та Висока, але це лише крапля в морі. Для масштабних оновлень, переконані, потрібні ресурси. Саме це й дало поштовх до об'єднання в Хотінську територіальну громаду.
хотіли б, щоб Віхотінь більш-менш взяла той курс, який вона була до цього, адже раніше вона була Хотінським районом. Тетяна Орлова, керівник сусідньої Олексіївки, своєї кандидатури на вибори не подавала, вирішила підтримати колегу Миколу Торяника. Для себе я вирішила, що це буде досвідчена людина, яка знає, яку я знаю, яка знає досвід роботи його і методи роботи. Тому я свою кандидатуру не подавала, а буду підтримувати Миколу Івановича. Бо вся моя громада знає його, і ми будемо підтримувати повністю його. У новостворених громадах Микола Іванович бачить колосальний ресурс, який дасть можливість розвиватися центру та всім селам, об'єднаним навколо нього. Починати ж пропонує з доріг. Буде сполучення, буде нормальна дорога, значить, і життя буде краще, і в селі. Тому що, ми розуміємо, виникає питання доїхати скорої швидкій допомозі. Це час, а час – це людське життя. Звідки брати гроші на виконання своїх планів, знає. Говорить, потрібно знайти порозуміння із керівниками підприємств на території Хотінської громади, щоб ті зареєструвалися за місцем діяльності та сплачували податок вдома. Така спільна робота і дасть можливість реалізації головної мети. Повернути величну славу Хотінського району і селище Хотінь з великою, розвиненою економічно і культурно-соціальною структурою у Хотіні. Це буде вигодно всім – і кіндратівцям, і олексіївцям, і іншим громадам, які, я надіюсь, пізніше до нас приєднаються. Марина Карпенко, Ігор Садовий, АТВ. Освітні інновації. Третій міжнародний науковий форум, організований Сумським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти, об'єднав представників вишів з України, Грузії, Польщі та Казахстану. На відкритих майстер-класах говорили про те, як покращити і вдосконалити освітній процес. Освітня реформа в Україні триває. Подолати труднощі перехідного періоду легше, знаючи досвід інших країн. Усвідомлюючи це, інститут післядипломної освіти збирає у своїх стінах педагогів та управлінців на щорічну конференцію «Освітні інновації». Не можна вирішити ті завдання, ті проблеми, які стоять, якщо не використовувати нові технології, інноваційний підхід. Інколи свій досвід позитивний також потрібно популяризувати. Тому на нашу пропозицію відкликаються вже багато представників інших навчальних закладів і нашої області, і України, і в той же час відгукнулися представники вищої школи інших країн – це Грузія, Польща, Казахстан. Цього року зареєстрували більше 300 учасників, які очно та дистанційно діляться досвідом і знаходять корисні форми оновлення освіти. Ми черпаємо якісь ідеї, надихаємось, ділимось власними поглядами, різноманітні технології, мультимедіа, використання інтернет-технологій, комп'ютерів, навіть тих самих соціальних мереж, які надзвичайно популярні зараз для сучасної молоді. Ну і, безумовно, все, що пов'язано із розвитком творчих здібностей. Ось це актуальний напрямок розвитку сучасної освіти. Інновації, мабуть, у відкритості управлінської системи, в демократичності, тому що ми звикли, що інновація – це якийсь конкретний результат, конкретна точна технологія, але насправді інноваційний підхід в цілому в зміні парадигми управлінської освітньої системи, мабуть, якраз є тою найважливішою інновацією, яку потрібно впроваджувати. Інститут післядипломної освіти дає можливість спеціалістам на відкритих майстер-класах і тематичних секціях обговорити проблеми освіти і шляхи їх вирішення. Конференції потрібні для того, щоб саме підняти проблеми інноваційних процесів, які відбуваються у світі. І імпонує дуже те, що от якраз саме ця конференція, вона охоплює різні напрямки інноваційних процесів, тому що це дуже важливо, щоб ці процеси, ці проблеми розглядалися з різних аспектів. Сучасні технології навчання, розвиток соціально-психологічного потенціалу особистості, культурологічні та філософські засади освітніх інновацій. За цими та іншими темами будуть напрацьовані рекомендації, які поширять серед освітян. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. У Сумах пенсіонерка спробувала отримати кредитну позику і втратила понад 1500 гривень. Катерина Васильівна вирішила взяти кредит на лікування, однак жоден банк необхідну суму не давав. Тоді жінка побачила оголошення про миттєві кредити без будь-яких документів. Назначила мені зустріч на 2 години дня. Я приїхала туди на 2 години дня, от дзвоню, вона говорить, я зараз задержуюся, попозже буду. Я прождала до 3,
4 часа дзвоню, вже телефон був відключений. Перед тим, як домовитися про зустріч, жінка встигла переслати на рахунок кредиторів 1600 гривень. Зрозумівши, що її ошукали, пенсіонерка звернулась до поліції. За фактом шахрайства поліція відкрила кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» і розпочала розшук цих зловмисників. Поліція радить громадянам, які потрапляють у таку фінансову якусь скруту, не звертати увагу на ті оголошення, які розклеєні десь по стовпах, по під'їздах, під під'їздами або на парканах. Як правило, такі оголошення не мають жодних реквізитів. Ми не знаємо, ніхто їх розклеює, чи банк це, чи не банк, чи якась фінансова установа, чи якась приватна особа. Торгівля, ресторани та готельний бізнес, виробництво, послуги. Цим займаються споживчі спілки. Цьогоріч структура відзначає 150-річчя. Запорука успіху, говорять працівники, у взаємодопомозі та єдності. Саме це є основою споживчої кооперації. Споживча кооперація в Україні має давню історію. За період свого 150-річного існування система стала потужним об'єднанням однодумців. Сьогодні вона має розгалужену інфраструктуру на всій території України і займає значне місце на продовольчому ринку, у галузі виробництва продуктів харчування, в ресторанному бізнесі. Змінювалися часи, політичні устрої, але принципи кооперації залишалися незмінними – взаємодопомога і взаємодія. Обслужуємо у населених пунктах наших пайовиків, удовлетворяємо їхні потребності, торгуємо і промисловими, і продовольчими товарами. Що потрібно їм, все завозимо по заказу. Без споживчої кооперації не буде держави. А тому, що на сьогоднішній день один із громадських організацій, споживча кооперація, яка обслуговує сільське населення. І не зважаючи на те, що навіть в збиток працює, воно обслуговує в самих віддалених населених пунктах. Святкуючи 150-річчя утворення першого споживчого товариства в Україні, кооператори Сумщини з гордістю говорять, їм вдалося забезпечити позитивну динаміку росту показників та рентабельну роботу всіх галузей діяльності. У нас пайщиків, значить, більше 10 тисяч пайщиків. От. И это целая, так сказать, мощная, сильная армия. Она сегодня выполняет самые социально важные функции. И она сохранилась благодаря тому, что здесь действительно люди такие собрались на боевики, вот, которые вложили свой вклад, вложили свои финансы. И сегодня вот, работают вот в едином таком коллективном русле, выполняя свои задачи. За минулий рік було реалізовано продукції на 216 мільйонів гривень. Беззбитково працюють всі 107 суб'єктів господарювання системи. Це система, це об'єднання, це родина. І з своїми проблемами, своїми запросами, і з ринком, що сьогодні існує, це конкуренція, це боротьба. 150-річчя відзначають дружньою родиною з ветеранами, які не один десяток років трудового життя віддали розбудові споживчої кооперації області. Кращих працівників нагороджують почесними грамотами та трудовими відзнаками «Знак пошани» Всеукраїнської центральної спілки споживчих товариств. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Свято наближається. На Сумщині стартувала акція з продажу новорічних ялинок. Обласне управління лісового господарства виростило до свят понад 100 тисяч дерев. Про те, як паросток хвої перетворюється на запашну і розлогу зимового красу – наш наступний сюжет. Аромат хвої і святковий настрій. Без ялинки Новий рік в українських родинах не обходиться. Та мало хто знає, святкове деревце з ростом від метра до двох вирощують 7 років. Усе починається з насінинки. Ялинки починаються, як і любе дерево, із насінини. Насінину треба заготовити. Якщо це стосується хвойних порід, то це ми заготовляємо шишку, потім її висушуємо при температурі до 40 градусів. Кількасантиметрову ялиночку ретельно поливають і затінюють. За 2-3 роки саджанець переносять із теплиці у природні умови на плантацію. Коли деревце підростає, його стрижуть, аби було розлоге і пухнасте. Такий метод використовують лише у Роменському лісгоспі. Своєю інновацією пишаються. В червні місяці, поки не здерев'яніли молоді погани, проводиться стрижка, обрізування. І потім з цієї стрижки виходить мутовочка, і з мутовочки, ну, виходить, вона розширяється і росте
новорічна ялинка. На плантаціях новорічних ялинок кожен покупець може обрати свій особливий символ свята. Ви разом із своєю родиною можете приїхати на цю плантацію новорічних красунь у Томашівському лісництві і вибрати новорічну прикрасу саме для вашої оселі. За цілісністю плантації постійно спостерігають рейдові бригади лісництв разом із працівниками поліції. Проводимо рейди по всім ділянкам, де є молоді насадження сосни, і ловимо преступників, так би сказати, браконьєрів, які крадуть цей час новорічні ялинки. Правопорушників притягують до відповідальності за незаконну вирубку лісу. Штраф за ялинку до 1,5 метра сягає 170 гривень. За масову вирубку новорічних дерев – покарання інше. Адміністративна передбачена і кримінальна згідно чинного законодавства. В залежності від суми завданих збитків і проступка самого вчиненого правопорушника. Цього року жодної ялинки або сосни не вкрали. Поліція і лісники пильності не втрачають. Зазвичай браконьєри приїздять із 20 до 31 грудня. В цьому році випадків виявлення самовільних порубів ялинок ще не було. В 2015 році в нас було 5 випадків самовільного порубу. Завдано збитки були на 1999 гривнів. Всі вони відшкодовані, порушник був спійманий і він відшкодував заподіяну шкоду. Збережені від браконьєрів новорічні дерева відправляються на реалізацію у лісництва, районні і обласні центри та у спеціалізовану мережу магазинів «Лісовичок». Їх області три – у Тростянецькому, Глухівському і Недригайлівському районах. Приміром, така ялинка, я хочу звернути увагу, дуже красива, пишна ялинка, у нас буде коштувати приблизно 40-50 гривень, в залежності від висоти. Ну, така трошки більше, близько 2 метрів, буде коштувати близько 50 гривень. У лісовичку Роменського лісового господарства можна безкоштовно скористатися мангалом, пройтися екологічною стежкою, купити варення з лісових ягід і натуральні трав'яні чаї. У Сумах спецмагазину немає, але якісні і недорогі символи Нового року можна купити на ринку СКД, поблизу управління сільського господарства і на ринку по вулиці Герасима Кондратьєва. Ціна за метр ялинки – 30 гривень. Згідно рішення міської ради, на території міста визначено 30 місць по реалізації новорічних ялинок, з яких 3 закріплені за обласним управлінням, де будуть реалізувати ялинки якраз працівники наших лісгосп. Для легалізації ялинок запроваджується клейка бірка, яка наноситься на ялинку, де вказується штрих-код, по якому можна дізнатись, в якому лісгоспі, в якому лісництві ця ялинка заготовлена. Цей штрих-код необхідно ввести у спеціальне поле на сайті лісового господарства. Так ви дізнаєтесь, коли і у якому лісництві виросла ялинка, яка прикрасить вашу оселю. Тетяна Мостіпан, Сергій Метенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі на вас чекає цікава та корисна інформація. А з вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.